Традиційні дитячі змагання із самбо «Хрещенські морози» у четверте відбулися у Палаці спорту. Турнір зібрав більше сотні юних самбістів віком від 7 до 10 років. Для багатьох спортсменів змагання стали першими у кар'єрі. На татамі вийшли представники майже усіх шкіл самбо Одеської області – з Біляївки, Овідіополя, Саврані, Чорноморська і інших районів. Взагалі ці змагання вже треті у новому році. Далі очікується дуже плідний лютий, обіцяють в обласній федерації самбо. Мы уже провели несколько соревнований, в том числе это в Савране было какое-то первенство области, чемпионат Одесской области и отбор на чемпионат страны, который будет 1 февраля в Херсоне. И вот сегодня третье соревнование. 27-го мы проводим еще одно мероприятие, посвященное Дню Соборности Украины. 1 февраля едем на чемпионат страны в Херсон. 9-10 проводим турнир на призы братьев Сабировых. Дальше Кубок Одесской области, дальше турнир. Ну, в феврале еще 4 турнира будет, но каждый возраст проборется обязательно один раз.